Вітаю, це програма про науку компетентно на YouTube-каналі Національної академії наук України. Ще в 1945 році батько антибактеріальних препаратів, шотландський бактеріолог Олександр Флемінг, виступаючи на врученні Нобелівської премії за відкриття пеніциліну, говорив, що при порушенні дозування та нерегулярному застосуванні антибактеріальних препаратів бактерії можуть ставати резистентними, тобто на них перестає діяти антибіотик. Ми з вами живемо у той час, коли ця проблема вже стала глобальною. Як зазначив на Всесвітньому форумі в Давосі міністр охорони здоров'я Великобританії Мет Хенкок, сьогодні антибіотикорезистентність – це не менша загроза для людства, ніж зміна клімату чи навіть війна. Про ризики зловживання антибіотиками, стратегії боротьби зі стійкістю до протимікробних препаратів та досягнення на цьому шляху українських вчених ми будемо розмовляти з старшою науковою співробітницею відділу регуляторних механізмів клітини Інституту молекулярної біології і генетики Національної академії наук України, кандидатом біологічних наук Оленою Володимирівною Мошенець. Вітаю вас, Олена Володимирівна. Вітаю. Ми заінтригували своїм вступом навіть ту тему, яка вже просто не серед спеціалістів, а дуже жваво обговорюється серед людей, що традиційні антибіотики вже перестають діяти, і вже де та межа, що вони не борються з різними бактеріями. Але все ж таки, давайте розпочнемо з того, щоб краще пояснити, що таке антибіотикорезистентність. Тобто це просто не діють на бактерії, чи діють, але погано діють, чи діють і на бактерії, і на людину, зашкоджуючи, і тим, і іншим. Як це зараз визначається це поняття? Дякую. Ну, по-перше, дякую, що запросили. Дійсно, дуже важлива проблема, проблема антибіотикорезистентності, особливо зараз в Україні, особливо через війну. Ми дійсно стикнулися з колосальним загостренням цієї проблеми. Тож, про власне біологічний феномен. А чому саме, вибачте, може це наперед, а чому саме під час війни це загострення цієї проблеми? Багато треба антибіотиків вживати і за поранені, за те, що забруднювання ран і так далі? Не тільки. Це також, але не тільки. Ну, перш за все, ми тут маємо розуміти, що дуже багато медичних проблем загострюється при війні. Більш того, медицина розвивається на фоні війни. Ми знаємо це ще з Древнього Риму та Давньої Греції та взагалі давніх цивілізацій. Дійсно, виклики, які формуються щодо поранень при війні, вони дуже відрізняються від тих самих, можливо, травм, поранень, які ми маємо у мирні часи. Тобто контузія тканин, імунологічний стан пацієнтів та молодість та фізична витривалість цих воєнних пацієнтів, які можуть витривати ці довгі інфекційні стани, локальні інфекції в окремих ранах чи генералізовані сепсиси. Але все одно ці пацієнти дуже довго перебувають в такому важкому інфекційному стані. І дійсно, через це лікарі дуже часто використовують великі кількості різноманітних антибіотиків, тому що мікрофлора змінюється, тому що імунна система таких пацієнтів скомпрометована. І це дійсно дуже велика така обширне поле для діяльності еволюції, тобто до адаптації різноманітних бактерій до антибіотиків. Але паралельно з цим йде зміна бактерій щодо їхньої хижості. Тобто бактерії також розвивають інші механізми протидії імунній системі, протидії іншим засобам дезінфекції, наприклад. Тому під час війни, коли дуже велика кількість поранених, імунологічний стрес, велика міграція популяції, ми весь тобто, час маємо… Тобто імунна система більш слабка. Так, слабка, але все одно людина тобто вона залишається стійкою, але скомпрометованою. Тобто, якщо йдеться про людей похилого віку, людей з додатковими патологічними станами, наприклад, онкопатології, такі люди зазвичай при сепсисі надовго не витривають. Тобто вони помирають, і ця інфекція вона не персистує довго в цьому пацієнті.
Воєнні пацієнти – це інша категорія. І саме тому вони є таким ну, субстратом для еволюції, для еволюційної адаптації. Саме про це наразі… Тобто вони довго борються, як сильні люди, з бактеріями. І в них відбуваються всі ці адаптаційні зміни. І це іде еволюція цих бактерій щодо того, щоб все ж таки перемогти в цій війні. До комбінації цих новітних антибіотиків. Системи, так. Саме так. Тобто саме це наразі і ламає новітні світові антибіотики. Вже є декілька таких досить загрозливих статей про те, що українські пацієнти, які отримують медичну допомогу в Європі, вони стають резистентними до супернових антибіотиків, до тих антибіотиків, яких ще немає в Україні. Вони тільки з'явилися в Європі, і вже вони зламані українськими пацієнтами, саме українськими. Тобто на початку генетика антибіотикорезистентності в українських інфекційних штамах інша, вона не така, як європейські штами. Саме тому європейські штами, вони контролюються цими новими антибіотиками, українські – ні. Українські, тобто вони штовхають еволюцію вперед. Щодо антибіотикорезистентності, ми з цього почали. Це дійсно такий загальний біологічний феномен. Антибіотикорезистентність виникла задовго до того, як з'явилися антибіотики. Власне, антибіотики були знайдені в мікросвіті, в стрептоміцетах, зокрема, хоча зараз є дуже багато інших бактерій також, які продукують, та грибків продукують антибіотики. І ці самі бактерії, проти яких ці антибіотики в, ну, наприклад, в ґрунтах, ґрунтових мікробних спільнотах були направлені, вони також мільйонами років формували резистентність. Таким чином, все, що було потрібно, це запозичити ці гени антибіотикорезистентності від популяції ґрунтової мікрофлори. І так саме і сталося. До речі, пеніцилінази, ті перші антибіотики, ферменти, які руйнують перші антибіотики, вони також прийшли з ґрунту. Тобто, протидія, вона ці також... Ці процеси давно розпочалися з відкриття пеніциліну. Саме так, вони просто були мобілізовані і прийшли до людського світу, але вони там були весь цей час. Угу. Тому зараз дійсно йдеться про таку, знаєте, гонку на... Хто кого? Саме так, хто кого. Тобто хто буде перший, хто виробить протидію. Чи людина з антибіотиками, чи бактерії, хто кого переможе. Це як віруси борються з організмом людини, хто кого. І весь час це така динамічна рівновага. Саме так. Тобто йдеться саме тому так важлива компетентність. Ми все ще можемо виграти цей окремий бій, але нам потрібно дуже компетентно використовувати і антибіотики, і дозування, і обирати пацієнтів. Тобто це має бути дуже експертний процес лікування такого важкого мультирезистентного пацієнта. І ми все ще можемо перемагати із тими антибіотиками, які в нас є в наявності. Йдеться про комбінації. Дійсно, останнє слово фармакології – це комбінації вже відомих препаратів. Інколи навіть не тільки антибіотиків, але таких препаратів, які, наприклад, покращують дренаж, дренування легень, наприклад, ацетилцистеїн. Тобто є інші підходи фармакологічні, щоб, які... Щоб висвобождатись. Саме так, тобто розрихляти, тобто робити більш такою, менш щільною це мікробний ріст в пацієнті і локально, звичайно. І, тобто є окремі підходи, і все залежить від того, яка бактерія, який інфекційний процес, якому стані, в яких тканинах. Можна все ж таки підбирати антибіотики навіть в умовах України, де все ще немає, на жаль, цих передових антибіотиків, які вже є в Європі. Що важко закупити, чи є заборона, чи затримується реєстрація нових препаратів? Дуже цікаве питання. Чи вони дорогі дуже? І для нашого ринку це просто бізнес-підхід. Вони дуже дорогі, тому не імпортуються. Але я знаю, що зараз дуже дорогі ліки реєструються в Україні і продаються. От, скажімо, для боротьби з холестерином низької щільності? Дуже цікаве питання. Я дійсно не знаю на нього справжньої відповіді. Я можу тільки спекулювати. І мені здається, що перш за все дійсно це фінансова складова. Тобто ті останні антибіотики, які зараз є в Україні, вони є майже недосяжними для пересічного пацієнта. Тобто ціна. Не покривається цим пакетом НЗСУ. Хоча ці антибіотики, комбінація на основі цього антибіотика внесені до останнього наказу МОЗу по рекомендації по раціональній антибіотикотерапії. Тобто ця комбінація, до речі, саме комбінація, яка рекомендується при лікуванні пацієнтів стійких до всіх антибіотиків, вона є. Тобто національні протоколи, принаймні рекомендації вони є, але вартість цієї комбінації не покривається пакетом від Національної служби здоров'я. Люди сильно відрізняються щодо
протидії бактеріям за допомогою антибіотиків. А ви маєте на увазі національну складову? Я, да, от скажімо, у нас є якась статистика, що багато людей же при запаленні легень і так далі, вони так чи інакше вживають, їм прописують антибіотики. І з віком, я думаю, що коли імунітет стає слабкішим, то, звичайно, це важче боротися. Але від груп якихось, не тільки вікових, а взагалі територіальних груп людей, як сильно відрізняється реакція людей на бактерії і на процес лікування за допомогою антибіотиків? На жаль, таких даних в нас немає, але є дані, що географічно-кліматичні умови дуже сильно впливають на перебіг інфекції. Декілька років тому в Великій Британії провели, такий, як на мене, жахливий експеримент. Там спробували стимулювати лікарів відмовляти пацієнтам в антибіотикотерапії амбулаторним пацієнтам, які приходять до них з бронхітами чи синуситами. Тобто не загрожуючими станами амбулаторний пацієнт, який може лікуватись вдома, в домашніх умовах. Але це Велика Британія, це дуже такий жорсткий клімат. І ось цей експеримент призвів до того, що у Великій Британії підвищився рівень ендокардитів і ревматизму. Тобто економія антибіотиків в Великій Британії призвела до, власне... Антибіотики, тільки економія, антибіотики погано впливають на мікрофлору людини, один з головних факторів імунітету людини. Більш того, це нібито такий зелений тренд на те, щоб ми знижували споживання антибіотиків, щоб зберегти ці антибіотики на майбутнє. Але виявляється, що як тільки ми починаємо економити антибіотики і даємо імунній системі самі побороти інфекцію, так, вона її бореться. Але сайд-ефекти, вибачте, це ендокардити, ревматизми. Ревматизми – це імунологічне захворювання, яке розвивається на фоні боротьби імунної системи зі стрептококом. Тобто, якщо ти не вбиваєш антибіотиком стрептокок дуже довго персистує в організмі пацієнта, значно підвищується ризик на алергічні, ревматоїдні побічні дії, побічні ефекти. Власне, це воно і отримали. Тобто, без них неможливо? Тобто, ні. Тобто, або в будь-якій ситуації гірше зробиш собі. Це має бути національне рішення. Або ми споживаємо менше антибіотиків, але ми більше вкладаємося в лікування ревматизму і розвиваємо ендокардичну службу, тобто кардіологів, до речі, в Україні є дуже великі проблеми із діагностикою ендокардиту. Це таке особливе довготривале запалення сердечної складової, сердечних м'язів, які дуже, дуже важко насправді діагностувати. Потрібна специфічна, дуже дорога діагностична така команда навіть, це навіть не один прилад. І це не такий простий тест на крові, це структурні дослідження. Якщо їх немає в твоєму регіоні, тобто ці люди не отримують допомогу, і, власне, вони загинуть, тому що все одно це літальне ураження серця. Воно може бути там десь декілька років, серце буде деградувати, але все одно воно закінчиться. Ви вражаєте все більше і більше цими факторами. Знаєте, я дуже професійно процікали. Дійсно. Мене вразило, коли я приблизно дивився, які питання підняти в нашій розмові, то я був вражений тим, що вже буквально це 2-3 роки тому в журналі «Lancet», це найбільш популярний журнал, це як Science для медицини, це «Lancet», що протягом року 1,2 мільйони людей по всьому світу вмерли в результаті інфекцій, викликаних стійкими до антибіотиків бактеріями. Тобто це масштаби цього проблеми. Це не просто, знаєте, так, поодинокі випадки, чи навіть випадки, що торкаються великих груп, а це просто великі масштаби зараз цієї проблеми для всього світу. Скажіть, от ви працюєте, я так по рівню нашої розмови, ваших відповідей, ви займаєтесь цією проблемою. В Україні багато ця проблема вивчається в науковому, медичному плані, в світі, наскільки кількість інститутів чи груп займається цією проблемою, скільки приблизно, якщо ви знаєте, вкладається зараз в світі коштів для того, щоб робити антибіотики стійкими до таких бактерій, які не піддаються антибіотикам?
мені важко оцінити, скільки коштів вкладається в світові дослідження, але це колосальні кошти. Дійсно, це пріоритетні дослідження і фундаментальної науки. Ми вивчаємо механізми. Тобто світ, ну, на якому місці це стоїть, якщо, скажімо, сказати, розповсюджені хвороби, чи це коректно порівнювати? Ну, це топ, тому що, ну дійсно топ. Тобто ви можете майже... Топ-3-5 проблем? Ну, в топ-3 це точно. Я не буду дуже здивована, якщо десь на рівні досліджень ракових патологій. А може навіть більше, тому що це дуже нагальна проблема, дуже актуальна. І, на жаль, дійсно, в Україні це взагалі навіть не сіра пляма, а біла пляма. В Україні взагалі немає ні запиту на дослідження, ні фундаментальні дослідження в сфері антибіотикорезистентності, ні якихось, я не знаю, прикладних, тому що щодо кількості хворих на антибіотикорезистентність і до летальності антибіотикорезистентності в Україні ми не знаємо взагалі нічого. Тобто такого моніторингу статистика навіть немає. Моніторингу Міністерство немає. Охорони здоров'я не дає цього. Ні, воно ігнорує повністю цю проблему. Більш того, в нас є така дуже така хибна практика, коли людина в госпіталі отримує полірезистентну інфекцію і вмирає через неї, в якості причини смерті записує ту первинну патологію, з якою цей пацієнт, власне, не дійшов до лікарні. Тобто ми взагалі на законодавчому традиційному рівні повністю маскуємо проблему антибіотикорезистентності. Ну, так, да, це не красить якраз на нашу дійсність. Жодним чином. Да. Але дійсно військові дії, ви вже пояснили, вплинули дуже серйозно на актуальність, на те, щоб визнавати актуальність цієї проблеми. Але там ще є один фактор, про який, можливо, ми ще не встигли сказати, що лікування пораненої людини від моменту поранення, коли йому швидку допомогу якусь там негайно можуть зробити, до того, як він попадає в лікарні, це проходить великий проміжок часу. І за цей час все більше актуальною стає проблема забруднення ран і використання антибіотиків, щоб зберегти людину максимально ще не дуже заражену бактеріями до того моменту, як можна буде в стаціонарних умовах лікувати. І ось тут я маю пояснити, що головна проблема тут дійсно жодним чином не забруднення, первинне забруднення ран. І, до речі, тут ми можемо прийти до висновку, а власне, яка проблемна антибіотикорезистентність є в Україні. Те, про що ви говорите, це так звана амбулаторна антибіотикорезистентність. В англійській літературі це community acquired, тобто та резистентність, яка надбається, тобто надбання йдеться через суспільство. Так ось в нас, в Україні, дивлячись на те, що таких досліджень немає, вона, за моїм відчуттям, майже нульова. Тобто в нас нема проблеми антибіотикорезистентності у амбулаторних пацієнтів. Тобто в нас все ще працюють ті самі старі добрі антибіотики, які були ефективними і 30, і 40 років тому при бронхітах, при синуситах. Тобто лікувати амбулаторного пацієнта в Україні не проблема. І, до речі, це відповідь на питання, чому ось ця істерія з рецептурним відпуском антибіотиків при, майже зруйнованій медичній системі та при війні не допоможе боротьбі з антибіотикорезистентністю. А тому що наша антибіотикорезистентність – це госпітальна. Ось цей пацієнт, який отримує, це суперважливо, це власне головна проблема, це госпіталі. Наші hotspots, тобто наші джерела резистентності, пулу резистентності, так звані резистоми, це набір генів резистентності, які вбудовані в специфічні мобільні генетичні елементи. І саме ось ці набори мобільних генетичних елементів з антибіотикорезистентністю, з генами резистентності, вони в наших госпіталях. І ми навіть знаємо, в яких саме є таке просто джерело, то суперджерело цих антибіотикорезистентностей. І саме ці госпіталі, це госпіталі, які дійсно приймали первинних військових пацієнтів для первинної стабілізації 3-4 дні, і за ці 3-4 дні ці пацієнти отримали 5-6 повністю резистентних грам-негативних збудників. І потім із цими страшними резистентностями ці пацієнти розвозилися по всій Україні. І через 2 роки, зараз у нас майже всі стаціонари в Україні інфіковані, а цього не було навіть 2 роки тому. Тобто ще два роки тому, ще до і війни. Що ця проблема є в лікарнях, ніхто навіть не обговорює, розумієте? Ми можемо дуже швидко провести епідеміологічне розслідування і зрозуміти, а звідки той пацієнт, у нас був такий літній пацієнт, наприклад, літній
півроку тому, пацієнт, молодий хлопець, 6 полірезистентних, повністю резистентних, різноманітних грам-негативних збудників з легенів, з рани, з крові, з сечі. Він всього-навсього 5 днів перебував на первинній стаціонарній лікарні, тобто в первинному стаціонарі. Тобто ще 6 днів тому він був здоровий, без жодної полірезистентної флори. Зараз він має 5 повністю стійких штамів. Хто б в цьому винен? Ми можемо дуже швидко розслідувати це питання та з'ясувати, а звідки він це взяв і чому там, з цього госпіталю, кожен раз пацієнти мають одну і ту саму страшну резистентну флору. Не вистачає цих послуг, які або доброї волі. Або доброї волі з'ясувати. Санітарно-епідеміологічні системи зруйнували, коли це було перший удар, і ми це відчули, коли був спалах коронавірусу. У нас була легендарна міністерка під прізвище Супрун, яка її діло ще, як кажуть, живе, мабуть. Живе, і ніхто нічого не протидіє. Дуже, знаєте, дуже зручно все пояснювати Супрун та попередниками, ну, як завжди. А щодо сучасних рішень, в нас вже є 2 роки. 2 роки активних військових дій. Так, і можна було прийняти все, що завгодно можна було б зробити. Розслідувати, зробити, посилити інфекційний контроль, інфекційний моніторинг, незалежний моніторинг, штрафувати ті лікарні, які дійсно, вони спасають пацієнта, тобто, хірургія, а потім ці пацієнти все одно вмирають, тобто, розумієте? Проблема фактично в послугах. Це більше... На 100%. Да, це саме це якість медичних послуг. Так, проблема антибіотикорезистентності в Україні – це якість і стандарти медичних послуг. Тільки на 100%. Коли говорить такий фахівець, то це означає, що тільки можна це сприймати як даність, якою треба робити висновки. Скажіть, а трошки раніше період, якщо торкнутися, спалах коронавірусу якось на цю проблему повпливав? Тому що коли був коронавірус, дуже часто прописували антибіотики і... Так, звичайно, але не так сильно, як війна. Ну, антиретровірусні препарати, перш за все, та... Ну, там були різні схеми. А потім, якщо є вже такі ознаки, що треба антибіотики... Ось саме тому проблема української антибіотикорезистентності не у вживанні антибіотиків, а перш за все у перебуванні в українських стаціонарах. Як тільки пацієнт інфікована ковід, який має ковід, це саме пневмонію. Проблема теж саме. Тобто він більш того щодо інфекційного контролю, це взагалі був жах, тому що Україна зайняла перше місце в антирейтингу інфекційного контролю серед медичних працівників. Ви так вдумайтесь, 20%, 20%. Останнє місце? 20% ковід-інфікованих пацієнтів в Україні – це були медпрацівники. Тобто кожен п'ятий, тобто медична система не може сама себе ізолювати, сама себе захистити. Тобто в Штатах це 6%, десь 3%, а в нас 20%. Тобто вони самі не можуть впроваджувати свої власні методи протоколу інфекційного контролю ефективні, їх валідувати, покращувати, щоб краще і краще себе захищати. Вони навіть себе не можуть захистити. Система охорони здоров'я потребує дійсно колапс серйозних, майже. В кращому вигляді революційних дій, а не тих реформ, що відбувалося посилення, спочатку 2014 року. Посилення професіоналами, посилення контролю, не впровадження нових законів, як ми про це вже говорили кулуарно, а власне дії, тобто дії, професіонали, тренінги, контролі, моніторинг, ось цього та фідбек, тобто відповідь на цей моніторинг, тобто аналіз результатів та протидії цим результатам. Цього в нас в Україні, на жаль, немає. Добре, давайте ще більш спрощено подивимося на нас. Послухають, звичайно, я думаю, що послухають і представники Міністерства охорони здоров'я. Я зроблю деякі кроки, обіцяю вам. Дякую. Але нас пересічні і вчені, і просто ті, хто цікавиться наукою, будуть слухати. І що вони можуть зрозуміти, наші глядачі? Те, що чим більше ми вживаємо антибіотиків, тим більше виникає питання актуальність резистентності щодо антибіотиків. Але ми не тільки ковтаємо пігулки там, чи робимо уколи з антибіотиком, це приблизно одне і те ж. Але і користуємось вже в биту і миючі засоби, і серветки, на яких написано, що вони там спиртом проти вірусів, а на деяких, що це 99% забезпечує антибактеріальну боротьбу. І от у мене, скажімо, тут лежить декілька пакетів таких серветок, і я час від часу вже, особливо після
цієї відомої полоси з ковідом, яку ми пережили. Ну і зараз відбувається так, що багато людей хворіє. Я постійно час від часу витираю руки. Це якось впливає на оцю на проблему стійкості до антибіотиків організму людини? Чи можна не звертати увагу, користуватися цим? Ну, ще можу сказати, користування такими засобами – це корисна звичка. Я її можу тільки одобрити. Чому? Тому що, як я і говорила, головна проблема – це госпітальна резистентність в Україні. Є дійсно дуже багато робіт про те, як ось ці самі біоциди, які мають, перш за все, хлор або інші компоненти, вони можуть стимулювати персистування, як би то сказати іншими словами, тобто знаходження та підтримку високої концентрації цих маркерів, цих генів антибіотикорезистентності, але в госпіталі. В амбулаторних умовах в Україні це все ще не проблема. Використання цих препаратів дійсно може дещо порушувати мікрофлору шкіри, так воно і є. Наскільки це критично, це все ще спекуляції. Все ще нема, особливо після ковідної цієї хвилі, ми все ще не маємо жодних суттєвих наукових доказів, що це в перспективі якимось негативним чином впливає на мікрофлору людини та впливає на те, що людина амбулаторна, підкреслюю, не госпітальний пацієнт, а пацієнт, який взагалі не пацієнт, що цей пацієнт перебуває в зоні ризику по розвитку антибіотикорезистентності. Цих даних немає. Але користання цими засобами в наднизькому дозуванні, тобто якщо в амбулаторних умовах серветка – це добре, але серветка в умовах стаціонару – це вже не так добре, тому що колись спирт випаровується, і в якомусь моменті дія цього спирту остаточних концентрацій на мікрофлору шкіри, пацієнта або лікаря… Вже не діє? Вже не діє, але все ще подражнює і стимулює ще більше розвиток так званих біоплівок. Це те, чим ми займаємось. Біоплівки – це мікробні такі міста, мікробні угруповання. Це те саме, як бактерії існують в пацієнті, на поверхні, в лікарні, в стічних водах. До речі, в цивілізованих країнах ми знаємо, що головним джерелом антибіотикорезистентності в госпіталях є, власне, каналізаційні стічні води. В Україні це і медперсонал також, повітря, і стіни, все, що завгодно. Там це все санується, окрім дійсно каналізаційних стоків, каналізації – це дійсно проблема. Тобто зливання цих остаточних низьких концентрацій біоцидів та антибіотиків в стічні води підтримує пул генів резистентності та дуже слизові біоплівки, в яких перебувають бактерії з цими генами резистентності. Їх дуже важко дістати. І вони якимось чином розповсюджують ці гени навіть з аерозолем, спреєм по госпітальній палаті. В Україні, як я вже говорила, це не досліджено. Ми все ще не знаємо, що в нас коїться в Україні. Але якщо ми будемо переймати цей світовий досвід, то ми можемо також інтерполювати це і сказати, дійсно, концентрації біоцидів мають бути високими в умовах госпіталю, і фізіологічними, тими, що рекомендовані, в умовах позагоспітальними. Тому що все ще даних, що це дуже шкідливо і дуже вражає людину, яка користується цим, ми все ще не маємо. Це все ще прогнози, спекуляції. На вашому прикладі я переконався, що у нас є фахівці, які розуміють проблему. Це вже, як кажуть, коли ти розумієш проблему, це вже половина рішення. Я думаю, що ця проблема складається з двох частин. Це пошук нових антибіотиків, ну це розроблення нових ліків, це дуже важлива і, на жаль, дуже коштовна така задача, яку дуже часто в Україні не вирішують, а навпаки користуються результатами, частіше генериками, ті, що вже не захищені патентами, можна виробляти вже через там 10 років після використання, робити аналоги іноземні і таким чином здешевлювати попит на різні ліки. Але вивчення цієї проблеми, я бачу, що у вас в Інституті молекулярної біології і генетики проводиться. Скажіть, будь ласка, те, що ви розумієте цю проблему, і те, що є у вас група, яка займається цим, до яких це практичних наслідків привело? Чи до нових правил, які ви можете запропонувати лікарням, як краще вживати антибіотики? Чи як краще обходитись з хворими, щоб вони не мали декілька штамів одночасно, вже перебуваючи в лікарні? В якому напрямку головні ваші результати Інституту молекулярної біології зараз, які можуть бути корисними і які вже, мабуть, вже використовуються
в Україні? Ну, в нас дійсно, в нашій групі, вона у нас така мультидисциплінарна, дві головні такі мети. Перша мета – це освітня. Ми дуже багато часу витрачаємо на різноманітні медичні семінари, конференції, майстер-класи саме для медичних працівників, тобто для підвищення рівня медиків, для покращення рівня освіти наших медиків. Тобто ми знову і знову пояснюємо, що таке антибіотикорезистентність, як коректно підбирати антибіотики, як оцінювати результати антибіотикограм. Тобто ми співпрацюємо як експерти. Тобто ви допомагаєте терапевтам? Ну, принаймні, ми даємо ці знання, яких, на жаль, вони не мають, тому що наша освіта, первинна освіта повністю ці питання ігнорує. І коли ми спілкуємося вже з практикуючими лікарями, ми розуміємо, що вони не знають взагалі основ. Ні мікробіологічних, ні імунологічних. І саме тому вони приймають дуже дивні інколи рішення для лікування пацієнтів. Ви самі викладаєте в медуніверситеті нашому? Ні, на жаль, ні. На жаль, такої пропозиції мені ще ніхто не надавав. Але про мене знають медики. Мене дуже часто запрошують на медичні освітні онлайн-платформи, де я разом з медичними працівниками, які також займаються освітою, також готую свої лекції, інколи відповідаю на питання, інколи мене залучають до різноманітних круглих столів. Щорічно ми пишемо резолюції до, в тому числі, і МОЗу з вимогами. МОЗ залучає вас для цих? Ні. Саме МОЗ мене повністю ігнорує, нашу команду. І це дуже шкода, тому що наша друга мета, наша друга дуже важлива активність – це, власне, вирішення терапевтичної проблеми повністю резистентних грам-негативних інфекцій саме в Україні. Тобто, дійсно, у нас в інституті, в МБІГу є сильні команди, які займаються розробкою нових антибіотиків. Це взагалі, ну, це дуже важко. Вони шукають співпрацю з бікфармою, так би мовити. Я працюю в іншому напрямку. Я реалістка, я працюю із тими молекулами, які ми вже можемо знайти на українському ринку, фармринку. Тобто, дуже добре розробляти нові антибіотики. Це вкрай необхідно, але нам треба вирішувати цю проблему сьогодні. Тут і зараз. Да, так, тут, зараз, сьогодні. Ми декілька років були профінансовані Національним фондом досліджень України. На жаль, надалі він нам відмовив у фінансуванні. Зараз ми взагалі цей проект припинили, дуже шкода, хоча у нас були дуже амбітні плани. Але навіть ту роботу, яку ми зробили, ми продемонстрували, що комбінація двох старих, добре відомих антибіотиків, нові властивості яких ми відкрили, комбінація в певному дозуванні може вилікувати таких пацієнтів і лікує таких пацієнтів. Цікаво. Тут є інша проблема. Нас, з одного боку, повністю ігнорує МОЗ, але нас не ігнорують пацієнти. І я, як науковець, перетворююсь на фармконсультанта. А окремі госпіталі? Є деякі госпіталі, лікарі, точніше, в цих госпіталях, які спробували нашу схему, вона працює. І вони працюють вже, з вами. І вони працюють, і інколи навіть без консультації, а потім взяти, кажуть, а в нас були ось такі, і ви знаєте, і ось як пошептало, і взагалі там така динаміка. Тобто є деякі лікарі, завідувачі реанімації, які вже рутинно використовують нашу схему, ще жодного разу ця схема не дала збою. Тобто вона працює кожного разу. Переважно в яких містах України ви цим? На жаль, Київ. Київ, да? Київ і, може, Кривий Ріг. Там у нас є дуже такий завзятий. Треба великі медичні центри, це і Дніпро, і це Харків. Треба, щоб нас почули, це дуже важко. Знаєте, спілкування особливо... Особливо з військовими госпіталями треба. Давайте вони спробую вас познайомити, по крайній мірі, з харківським, я знаю. Давайте спробуємо. Вони дуже скептичні. Дуже скептичні і до українських розробок, до українських наукових статей. До речі, ми публікуємо наші статті, наш клінічний досвід, ми публікуємо в передових журналах, не в українських, саме для того, щоб до нас відносились серйозно. І тут, знаєте, така дихотомія, така подвійна ситуація. З одного боку, воно англійською, це не дуже так, ну, і читають, тому що англійською. З іншого боку, якщо воно українською, його взагалі не читають, тому що, нема довіри, я би так сказала. Тому ми дуже багато часу витрачаємо саме на ці освітні семінари, де ми доносимо цю ідею. Я не можу сказати, що ми зараз почуті. Тобто наша сьогоднішня зустріч – це ще не тільки крок для популяризації науки, чим ми займаємось, а ще і шлях до різних госпіталів України. Я була б вам дуже вдячна, я і моя команда, якщо б нам допомогли достучатися. Я своїм знайомим відправлю в індивідуальному порядку. Дякую. Хоча підписуйтесь, я завжди пропоную, завершую. Ми починаємо цю передачу з тим, щоб підписувались на наш канал, ставили лайки, і більше людей будуть інформовані про суперактуальні проблеми, які сьогодні стоять на рівні проблеми серцево-судинних захворювань, онкології і так далі. Це якраз
антибіотики. Це більш того, це те, без чого сучасна ні серцево-судинна хірургія, онкологія взагалі не існує. Не існують. Після будь-якої операції обов'язково, щоб були антибіотики. І протидія полірезистентним штамам. Чи це на у стоматологів, чи це у хірургів та, там, і так далі. Це до речі, головна причина загибелі онкопацієнтів – це саме не протидія полірезистентним госпітальним мікроорганізмам, які вони отримують протягом хірургії та імунотерапії. Офіційно ваші рекомендації вже в якихось частинах потрапили до протоколів лікування? Ну, розумієте, з протоколами окрема проблема. Да. Ну, є вже шлях, де ви відчуваєте, що це може впливати? Є декілька лікарень, які дуже хочуть це включити до СТОПів. Це локальні протоколи. Я не знаю, чи зробили це вони, але, можливо, так одна лікарня зробила, тому що вона вже закуповує лікування необхідні для цієї схеми вже на рівні лікарні. Тобто йдеться не про запитання у родичів, будь ласка, чи можете ви купити ці ліки, а це купується лікарнею і використовується в рутинному лікуванні пацієнтів, коли підтверджена полірезистентна, ну, повністю резистентна мікрофлора у таких пацієнтів. Тобто, принаймні, одна лікарня це робить вже на рівні адміністрації лікарні. Інші лікарні і лікарі, на жаль, все це роблять за власною ініціативою, або просять, або навіть в нас є військові, які самі звертаються до нас, просять їм допомогти, ми починаємо спілкуватися з їхніми лікарями, а лікарі взагалі ніяко. Ну, тобто вони не довіряють нам. Є військові. Вони не відповідають за це, вони ж ще обережні. Можливо, це теж причина, одна з причин. Розумієте, в нас це таке ефемерне уявище, в нас немає відповіді лікарів. Саме тому в нас такі низькі стандарти оказання медичної допомоги. В нас немає жодного покарання, жодного розслідування якості надання медичних послуг. Ну, тому що нема страхової медицини, хоча це не на часі зараз страхова медицина. Коли є страхова медицина, то будь-які негативні наслідки, вони розслідуються і виявляється, хто тут винен. Розумієте, держава також може взяти ці функції, принаймні зробити хоч щось. Система контролю завжди була, але її зараз немає, розумієте? Нам треба підвищувати стандарти і моніторинг. Реформа перемагає медицину. Саме так воно і є, тому дійсно, тут я не знаю, я не є фахівцем з модерації інфекційного контролю, такі люди, на щастя, в Україні є, і їх треба запитати, що ще треба зробити. Фахівці є, безумовно. Треба давати їм можливість. Їх ігнорують також. Да. Ну, це не тільки в медицині, на превеликий жаль. На жаль, так. Але не так. Будемо пропагани. Все ж таки, ви знаєте, ви підняли це дуже актуальне питання, і зрозумілість деяких моментів, вона вже навіть на такій короткій нашій передачі, вона вже проявляється. Тобто, коли мова йде про такі не госпітальні, а, скажімо, приклади, коли людина приходить просто на прийом до лікаря, більш-менш ситуація з антибіотикорезистентністю більш-менш нормальна. Да? Так, так. Проблема головна – це в наших госпіталях. І тут дійсно треба вивчати, рекомендувати, пропонувати різні технології застосування антибактеріальних препаратів для того, щоб людина могла одужати. І над цим працює ваша команда, яка є в Інституті молекулярної біології і генетики. Ще є в Україні якісь групи? Чи виключно це більше, 90% ви займаєтесь? На жаль, мені здається, так. Я дуже не хочу на це. Ну, ви ж знаєте ситуацію по Україні. Я не можу назвати ще жодної іншої групи, яка б займалася проблемою антибіотикорезистентності. На жаль, мені здається, що ми єдині. І це дуже прикро, це шкода. І взагалі ми не маємо цим займатися, тому що я маю займатися фундаментальними дослідженнями. Ну, не вирішенням медичних, як і всі ми. Розуміємо, що практичними речами треба займатися. Саме так. У нас є інститут інфекційну хворобу імені Громашевського. У нас є ЦГЗ, там є, як я нещодавно з'ясувала, є навіть науковий відділ. Що вони роблять? Чи є вони десь? Якщо ви пошукаєте інформацію наукову щодо антибіотикорезистентності в Україні, ви знайдете виключно іноземні статті. У нас таких статей взагалі немає. Ні, треба, щоб була немає. Державна програма. Моніторингу антибіотикорезистентності немає. Би. Її немає. До речі, вона мала б бути ще десь років 20 тому, і навіть гроші на неї виділялись донорами, але ми знову не змогли.
І знову таких досліджень немає. І цього року ми вже отримали позитивний відгук від Єврокомісії. Можливо, ми будемо мати нещодавно. Ми, можливо, скоро відкриємо новий проект «Горизонт», саме по побудові такого першого центру дослідження антибіотикорезистентності в Україні. Це також буде імбіг, але це має бути ЦГЗ. А ми будемо займатися цим як наукою, розумієте? А це має бути стандартний дежурний режим досліджень всіх полірезистентних ізолятів, причому географічно, тобто від різних регіонів, динамічно відслідковувати, як ці гени перемішуються, в яких плазмідах, в яких мобільних генетичних елементах вони перебувають. Все це має бути досліджено по роках, по регіонах. І робитися висновки цього взагалі немає в Україні. Ну, це якраз те, що робила санітарна епідеміологічна служба України, яка була зруйнована саме в 2014 році. Саме так, але рівень, коли вона була зруйнована, це все ще був той аналоговий рівень. Тобто бактерії як такі. Зараз ми вимагаємо молекулярний, світ вимагає молекулярний рівень. Тому що зараз головна проблема – це не бактерія. Це ген резистентності, який працює в цій бактерії. Ось цю генетику треба і досліджувати, і моніторити. Наші можновласті цього взагалі. Ми вже знаємо, да. Нею можна маніпулювати навіть, розумієте? Ну, це і показали і вакцини, і нові. І це, до речі, наше дослідження. Нові препарати. І наші дослідження ми використовуємо в лікуванні пацієнтів, ми використовуємо два антибіотики. Один антибіотик маніпулює генотипом і змінює його працю, то таким чином, що клітинна стінка бактерій фізіологічно змінюється, відновлюється чутливість до антибіотику номер 2, і ми додаємо цей другий, який тільки що був неефективний, але на фоні першого антибіотика він повертає свою ефективність. Тобто це також маніпуляція, і ми навіть розуміємо, які самі гени ми виключаємо, які ми активуємо, чому ми перебудовуємо клітинну стінку, і вона відновлює свою чутливість. Тобто це знову ж таки про генетику. Якщо ти не знаєш генетику стійкості, ти не зможеш розробити. Удар ви так, ми маніпулюємо з фізіологією, і генетично вони все ще резистентні, а фізіологічно вже ні. Це як лікування бактерій, розумієте? Це як от ви пригадали протихолестеринові. Да. Тобто генетика людини така, що холестерин високий, а цими антихолестериновими препаратами ми можемо маніпулювати. Саме таке, і це дійсно дуже бактеріцидна комбінація. Вона лікує, і ця бактерія вмирає повністю. Ми не пригнічуємо мікрофлору інфекцію, ми повністю від неї захищаємо пацієнта. Але це також дуже важко донести, якщо ти не знаєш генетичний бекграунд твоїх бактерій. А це має бути дійсно можновладці, органи медичної влади, це має бути МОЗ, і це має бути на щорічному стабільному рівні ці дослідження. Це, підкреслюю, не наука, це нормальний епідеміологічний моніторинг. Молекулярна епідеміологія має бути стандартним державним інструментом регулювання антибіотикорезистентності. Знаєте, я дуже вам вдячний за просто унікальну інформацію. Я сам, дещо читаю і підтримую зв'язки з медиками, але те, що ви зараз розповіли, і навіть є деякі зараз групи людей, з якими я теж знайомий. І от Дикансус Монокристалів, одна із тем є така, ми займаємось зв'язком медициною, там, з впливами там, і хімії, і різними, так сказати, ще дисциплінами, які ми об'єднуємо там, нанотехнологіями для того, щоб досягати якихось цілей. І є групи, які переймаються цим, але те, новини, які ви зараз сказали, і так розкрити це, це дійсно, це перший раз. Я чую це перший раз. Я сподіваюся, що і наші глядачі теж послухають це перший раз. І це треба знати кожному пересічному громадянину, тому що всі ми, кожна людина, декілька разів, а можливо і багато разів, стикається з антибіотиками, стикається з цією проблематикою, і ми повинні знати все ж таки, як лікуватися з бактеріями, які і вимагати, ніколи не зникнуть, а будуть в нашому житті. І додам, корисні, вимагати так і від держави втручання в цю проблему і щось діє. Це наша вже громадянська щось позиція, яка теж вимальовується в таких передачах. Я думаю, це теж важливий дуже результат, який ми також дуже часто піднімаємо в таких діалогах. Я дуже вам вдячний, Олена Володимирівна. Дуже дякую за цей час, було дуже цікаво. Шановні друзі, сьогодні ми в нашій розмові з Машинець Оленою Володимирівною, представницею унікального Інституту Національної академії наук, Інституту молекулярної біології і генетики
говорили про важливішу задачу, яка сьогодні актуальна не тільки для системи охорони здоров'я, а й для будь-якої людини. Це проблема антибіотикорезистентності. Тобто, коли людина і бактерії стають стійкими до антибіотиків, і тим не менше треба перемагати ці бактерії. Ну, мається на увазі шкідливі бактерії. І на цьому шляху є дуже важливі результати, якраз які з'являються у нас в Україні щодо протоколів лікування, як краще поєднувати різні антибактеріальні препарати. І проблема, яка сьогодні піднімається в цій сфері, це проблема такого ж рівня, як і проблема серцево-судинних захворювань, як проблема онкології. І це виходить на перший план зараз. І дуже добре, що на це звертають увагу вчені Національної академії наук. Так що ще дуже великий шлях нам треба пройти якраз в цьому напрямку. Підписуйтесь на наш канал. Ще раз просимо ставити лайки. У нас збільшується кількість глядачів, і це дуже важливо для просування такої унікальної передачі, якою наша є, про науку компетентно, серед широкого кола глядачів. Дякую вам за сьогоднішню зустріч.